Ранок 9 травня у Дніпрі розпочався з рясного дощу. Однак на бажання містян віддати шану ветеранам Другої світової це не вплинуло. Люди з 8 ранку почали потроху сходитись до монумента слави. Настроєння, звісно, праздничне є, але погода, я думаю, не впливає. Все одно це праздник для всіх людей. Я вчора прийняла рішення, і ми от приїхали, і син приїхав. Квіти сам обрав, сам поклав. Пішов, все, зробив, як потрібно. Вивчаєте з самих ранніх років, то так, треба... Так, так. Ну, культуру потрібно вже плекати з дитинства. Воєнні пісні лунають не тільки з колонок біля монументу, а й з народу. Були на урочистостях і випадкові люди, які не надто розуміли, що тут роблять. Війна – це безсмислена штука. Ну, я не пойму, за чим люди воюють, ну, як би. Смисла не вижу. Території ділять, там, що так... Но возьмите, обійдіться. Ну, звісно, празднуємо. Ну, а куди діватися? Победили все-таки. Але не обійшлося і без конфліктів. Найбільша напруга сталася під час маршу однієї з політичних партій до монумента слави. На підході їх зустріли мітингувальники з червоно-чорними прапорами. За победу! Я думаю, що тут половина людей йде за гроші, а половина людей, к сожалению, в голові у них мусор. Ще один ексцес стався вже коли колона рушила у бік набережної. Раптом з кущів прямісінько на колону вилетіла пляшка з червоною фарбою. Красний. Кілька правоохоронців та журналістів відбулися плямами на одязі. Відреагувала ж на провокацію колона лише серією вигуків. Єгор Махло, Єгор Любарщук, новини 11 каналу.